дружні молоді, сьогодні у вашому житті, в житті ваших рідних та близьких, святковий та радісний день. Ви вступаєте в шлюбний союз, союз любові та радості. Я впевнена, що любов і злагода привела вас до шлюбного залу. Виконуючи свій високий обов'язок як представник держави, прошу вас, Сергію, відповісти. Готові бути вірним другом і чоловіком Наталії? Так. Чи по добрій волі сьогодні Наталя вирішила стати на весільний рушник? Так. Засмутилась, зажурилась, мала пора своїх діток гнізда провожати. Одна мати свою доньку, друга свого сина. Прийміть же їх своє серце, як рідну дитину. За давнім народним звичаєм, матері, проважаючи своїх дітей в дорогу, на щастя, на долю, давали їм вишиваний рушник. Ось і сьогодні матері вам приготували цей весільний рушник. Прошу матерів розстелити дітям весільний рушник. Ой, стелиця, рушниченьку, стелиця, щоб на тобі дві долі зійшлися, а ви станьте молоді на рушник, поєднайте свої долі на весь світ. Прошу молодих стати на весільний рушник. Дві долі стають на рушник, щоб стали дві долі однолі навік. Нехай же нелегкі з далеких країв приносять вам дочок, дарують синів. Для весільного обряду ви придбали собі весільні обряди самі, як і один одного. Погляньте на них. У них немає ні початку, ні кінця, ні тріщинки. Хай же такою нескінченною і чистою буде ваша доля, щоб навіть доживши до глибоких сивин, ви не розгубили цієї чистоти. А зараз візьміть обручки і обручіться ними. Спочатку не діти, а діти. Щоб пальці не бачу, можна так, щоб іти? В народі кажуть, на віку, як на льотку, нелегко пройти життя, не посковзнувшись. Ось для цього наш, мабуть, мудрий народ і вибрав оці символи щастя, щоб коли ненароком рука потягнеться до іншого чи іншої, обручка нагадала, не можна, ви одружені. Шановні наречені, за вашою спільною згодою, згідно кодексу України про шлюб і сім'ю, ваш шлюб реєструється. Прошу підійти до столу і своїми підписами скріпити сімейний союз. Підійти до столу і своїми підписами засвідчити народження нової сім'ї. Поміняйтеся місцями.
Іменем закону України стверджується взаємний вияв волі наречених на спільне сімейне життя. Стверджується взаємний вияв волі носити прізвище Купінірські. Пройдіть, будь ласка.
Шановні наречені, сьогодні прийшли привітати ваші знайомі, рідні, а серед них найдорожчі вам люди – це ваші батьки. Шановні батьки, хвала вам і шана за добру науку, діждались весілля, діждетесь і внуків, 100 літ вам прожити і внуками щороку просити. І прийміть мої щирі вітання. Віднині, шановні батьки, ви родичі, родина, яких називають в народі сватами. Пам'ятайте, що від вашого терпіння, від вашого розуміння залежить і щаслива доля ваших дітей. Тож нехай зять вам стане дорогим сином, а невістка – рідною донькою. А зараз підійдіть до своїх дітей, привітайте їх з одруженням і благословіть на щасливе сімейне життя. Будь ласка, батьки нареченої. Батьки нареченої спочатку. Так, вітаю вас. Вітаю вас. Так, будь ласка, батьки нареченого, також привітайте своїх діток, благословіть їх на спільне сімейне життя. Шановні Сергій і Наташа, а зараз і ви, підійдіть до своїх батьків, поцілуйте їх, низенько тричі поклоніться і подякуйте за те, що виховали вас, виростили, а сьогодні благословили на спільне сімейне життя. Будь ласка. Шановні наречені, всі добрі справи починаються з хліба. Ось і сьогодні, коли ви йшли до цього дядового залу, на вас батьки сіяли жито, що ви жили довго, сіяли пшеницю, що ви були щасливою парою, сіяли овець, що вбігся рід ваш увесь. Ось і сьогодні, хай ясновидий каравай ясним сонечком засяє на вашому весільному столі, щоб так же було радісно і щасливо і у вашому житті. А зараз підійдіть до цього хліба у сіном святого і устами торкніться його. Сьогодні, у день вашого весілля, вам шлюбний рушник.
рушник. Простелили вам ваші матері. Я ж бажаю, щоб у день срібного весілля його вам постелили ваші діти, а в день золотого ваші онуки. І хай збудеться все те, про що мріялося, для чого доля привела вас на весільний рушник. А тепер підійдіть до мене, і я вас тісненько з ним пов'язу, що ви так дружно, рука в руку, пройшли все своє сімейне життя. Вогонь у народі завжди визважався символом чистоти. Ось і сьогодні візьміть чашечку цього очищаючого полум'я. І нехай він спалить, це не добре і зле, що не дай Бог появиться у вашому житті. Шановні Сергій Наталя, до цього обрядового залу ви зайшли нареченим і нареченою, а виходите з нього чоловіком та дружиною. Тож добрий путь на світле, щасливе, довге сімейне життя. І приходьте до нас на народження. Да, да, да.
Было встать у тому где-то. Пора уже. Все, а теперь кушать. Thank you.
Дивіться, вже всю. Ножки рівень, два раз, я знімаю. Дивіться сюди. Дякую.